Верх кросівок для тенісу Nike Coach Light Shoe виконаний з натуральної шкіри зі вставками з текстильного матеріалу, що поліпшують повітрообмін. Класична шнурівка відмінно фіксує посадку. Посилення задника і носка продовжує термін служби взуття і захищає стопу від травмування. Проміжна підошва Fallon забезпечує відмінну амортизацію, підтримку і стабільність під час гри. Міцний гумовий GDR протектор з модифікованими шаблонами забезпечує оптимальне щеплення з поверхнею корту. Модель є універсальною і підходить для гри на кортах з будь-яким покриттям.